що ви наші друзі, а ми на війні. Тому також ми обговорили санкційну політику. Тут питання дані системи, також яку я піднімав, і проведено на деокупованих, вже деокупованих територіях України. Thank you, Володимир, for your incredible welcome, as always, and carriers, additional M777 ammunition, more small arms. Understand that this is not just your fight, it is one in which you are fighting for all of us. It's usual almost collective almost solution is usually Ukraine завершить цю війну. Не просто перемогою доларів на підтримку нашої дефіциту нашої війни. Також ми обговорили санкційну політику. Тобто Союзу приймати рішення трішечки швидше і потужніше. Щодо системи, немає системи також. І питання розмінування завжди йде першим. Ніхто не буде, треба, щоб люди допомагались і відновлювали життя, тоді відновиться. Володимир, for your incredible welcome, as always, and it is truly an honor to be welcomed here by you. Thank you for your kind words on financial assistance, on the military assistance, on the training you've been doing, and continue to do. But it is also about making sure that we are